В ефірі студія репортер, я Тетяна Блайда. Вітаю вас. Студенти, аспіранти та викладачі факультету цивільної та господарської юстиції Одеської юракадемії вперше відвідали Європейський суд з прав людини. Що побачили українці в Страсбурзі та що здивувало найбільше? Розпитаємо гостей студії. Сьогодні до нас прийшли Денис Колодін, декан факультету цивільної та господарської юстиції. Вітаю вас, Денисе. Добрий. Та Маргарита Бендюга, студентка першого курсу магістратури. Вітаю вас, друзі. Що ж, розповідайте враження. Нагадаю, що з 5 по 11 травня відбувалася ця поїздка, ця подорож. Що включала в себе програма даної поїздки? Ну, на факультеті гражданської хозяйственної юстиції преподається дисципліна, яка називається «Практика Європейського суду по правам людини в гражданському судопроизводстві». І от в рамках цієї дисципліни, по ініціативі президента університету Сергія Васильовича Ківалова, студенти посетили Європейський суд по правам людини. Так, з чого складалася поїздка? Да? Що було основним з програми? Ну, головне – студентам отримати знання, і знання теоретично отримані в стінах університету примінити на практиці. І наші студенти непосредственно в зданні суда слухали лекції. Програма предусматривала лекцію судді від України Європейського суду по правам людини Ютковської Анни Юріївни. Там студенты слушали лекции юристов, адвокатов, которые непосредственно практикуют в Европейском суде по правам человека. Они могли задавать интересующие их вопросы, получать компетентные ответы. И вы знаете, как говорят, лучше один раз увидеть, чем семь раз услышать. Они увидели, где находится канцелярия Европейского суда, как подаются заявления, как организовывается посещение, как получить пропуск. Это все очень важные на сегодняшний момент нюансы, с которыми есть возможность ознакомиться именно у студентов факультета гражданской и хозяйственной юстиции. Денисе, ну это вперше, так, студенты, выкладачи, аспиранты поехали до Страсбурга, не было еще такого? Да, и вы знаете, это был большой ажиотаж, на самом деле все желающие не смогли в рамках одного визита, ввиду организационных сложностей, посетить, но я думаю, что все, кто изъявил желание, не потому что это, я думаю, будет не последний учебный визит. А скільки, до речі, людей змогли поїхати? То чи щасливчики? Более 40 студентів, аспірантів і преподавателів факультету гражданської хозяйственної юстиції посетили Європейський суд по правам людини і змогли отримати неоцінимий досвід для того, щоб в дальнейшем применять його, вже будучи юристами, практикуючими здесь, применять його на практиці. Так, і скільки ця подорож, ця поїздка учбова, навчальна продовжувалася? Весь визит занял 6 дней, но один день с самого утра до позднего вечера был рассчитан непосредственно на посещение Европейского суда по правам человека. Они отвлеклись на небольшой перерыв. Это включало и экскурсии, и, как я говорил, уже посещение процессов, которые там проходят, зала судебных заседаний, где они могли проникнуться духом Европейского суда, потому что мы знаем, что это наивысшее институция, если национальные суды, человек не смог найти справедливости в национальных судах, то он обращается в Европейский суд по правам человека, где всегда, конечно, принимаются решения. Шукает справедливости там. Да. Так, ну у нас є очевидець цих подій. Я розпитаю вас, Маргарито, ви слухали лекції в Європейському суді з прав людини. Взагалі, що запам'яталося найбільше? Можливо, лектор, можливо, лекція, можливо, тема, можливо, якесь питання. Ну, розповідаєте по враженням. Дякую за питання. Напевно, найбільшої цікавості викликало питання електронного судочинства, електронного сервісу Європейського суду з прав людини і, власне кажучи, взагалі закріплення отриманих нами знань під час дисципліни практика ЄСПЛ у цивільному судочинстві у стінах самого суду. Тому що так само, як ми вивчаємо інші предмети, проходимо практику в органах в Україні, так само важливо, будучи майбутніми представниками заявників, отримати максимум знань і закріпити це все на практиці. І, безумовно, найцікавішим стало питання порівняння електронного суду в Україні та електронного сервісу Європейського суду з прав людини. Так, а що там думають з приводу нашого електронного суду? Обговорювали це питання, дискутували? Так, ми дискутували на це питання, але існує певна різниця. Якщо у нас це повноцінний електронний суд вже зараз, то в Європейському суді з прав людини електронний сервіс діє з метою пришвидшення розгляду заяв, скарг проти держав.
Так, а як це там відбувається? Тобто в Європі теж є електронна система, але працює не так, як у нас, так? Певною мірою не так. Я ж кажу, це просто пов'язано з тим, щоб прискорити, не витрачати час на кореспонденцію до Європейського суду з прав людини, а отримувати, між, наприклад, вести ділове спілкування між судом та представником заявника чи безпосередньо заявником за допомогою електронних поштових ящиків. Так, Маргарита, а хто вам запам'ятався найбільше? Можливо, суддя, можливо, лектор, який вас вразив, я не знаю. Який взагалі от так, там, стиль поведінки у європейців, там, у представників Європейського суду та от українських суддів? В першу чергу все витримано та строго. Так, так. Спочатку ми отримали всі пропуски та зареєструвались, тому що просто так потрапити до міжнародної установи не можна. І найбільше, напевно, запам'яталися такі лектори, як випускники нашого університету Сорочинський Микола, суддя Європейського суду Анна Юрівна Ютковська. Це та... наша землячка. Так, вона представляє Україну вже протягом 9 років. Так. І так само одну з лекцій прочитала доцент кафедри цивільного процесу Островська Людмила Анатоліївна. Так, чи були там іноземні студенти, які теж проходили там екскурсії, теж навчалися? Знайомились з іноземними студентами? Ну, я могу, чи тільки українці? Ви знаєте, як я говорив, большой вклад в організацію даного учебного візиту була внесена президентом університету Сергієм Васильовичем Киваловим. І він непосредственно созванювався з суддею України Анною Юріївною, як ми говорили. І нас, звісно, зустрічали непосредственно нашу делегацію. Отдельно, для неї отдельно була проведена екскурсія. Ага, це тільки ексклюзив та ВІП, можна сказати. Да, так, от іменно, що важливо. Наші студенти зустрічалися зі своїми колегами, ну, вже в других городах, мы в дальнейшем поговорим и об этом, но в Европейском суде по правам человека, что очень важно, тики акцентировано наши, было внимание для нас, нас встретили на наивысшем уровне и очень качественно подошли к тому, чтобы осветить все стороны функционирования Європейського суду. Так, дуже добре, Денисе. А от перспектива стажування і роботи взагалі є у студентів Євроакадемії в Європейському суді? Ну, я вам більше того скажу. Так. Наші студенти, які посетили, там не был односторонний диалог и лекции, они общались с представителями Европейского суда. Я там не был, но, как они мне говорят, им была предложена стажировка в Европейском суде по правам человека. Там, конечно, специфическая процедура, нужно получить и диплом магистра, то есть им нужно закончить образование и оформить соответствующую заявку, пройти стажировку, в дальнейшем, если эта стажировка будет успешной, получить работу. Для наших студентов эти горизонты открываются, потому что многие студенты даже не знают, что есть такая возможность. А наши студенты от сотрудников Европейского суда непосредственно услышали о такой возможности. И я вам более того скажу, проникнувшись духом Европейского суда, у них загорелись глаза. Это становится хорошей мотивацией для того, чтобы получать качественные знания, которые есть на факультете гражданской и хозяйственной юстиции, чтобы в дальнейшем они могли себя реализовывать и в такой институции, как Европейский суд, по правам человека. И они прилагать будут все усилия для того, чтобы на должном уровне выглядеть по сравнению с другими юристами, с юристами других стран, должным уровнем представлять интересы наших граждан, которые подают туда заявление. Это для них является очень большой мотивацией. Так, Маргарита, вы по особисто хотели працювати суддею в Європейському суді з прав людини? Так, після першого навчального візиту я впевнено буду йти до цієї мети. Так, я думаю, що будучи... Що ви для цього будете робити? В першу чергу я зареєструвалась вже на другий навчальний візит. Так. Тому, закріплюючи всі отримані знання на практиці, я думаю, що це дасть змогу після закінчення університету, після отримання диплома магістра, успішно пройти конкурс та все-таки в майбутньому працювати у стінах такої міжнародної установи. Це дуже престижна робота, наскільки розумію. А ви знаєте, вивчали питання, скільки там отримують зарплатню, наприклад? Відверто кажучи, на такі питання навіть не приходилось роздумовувати, тому що в першу чергу хочеться представляти Україну на належному чині, хочеться розвиватись. Це імідж, це престиж нашої професії, професії юристів. Тому, напевно, все-таки матеріальні питання відійшли на другий план.
Я зрозуміла. Денисе, окрім Страсбурга, де ще були студенти вашого факультету, факультету цивільної та господарської юстиції? Ну, ви знаєте, побувати в Європі і не посетити, крім Страсбурга, інших міст, мабуть, гріх. Тому що хто добре відпочиває, тот добре працює, як говорить президент університету Сергій Васильович Ківалов. Тому в рамках цього учебного візиту була дуже хороша і культурно-познавательна програма. Наші студенти посетили такі міста, як Краков, Мюнхен. Они побывали в Вадуце, это столица Лихтенштейна. Они были в Швейцарии, посетили Женеву, они посетили Будапешт. То есть у студентов осталось множество положительных эмоций. Они в этих городах встречались и общались со своими коллегами, которые обучаются в этих университетах. Они там встречались, была очень такая трогательная встреча с нашими выпускниками, которые диплом бакалавра получили здесь, на факультете гражданской хозяйственной юстиции, а на магистратуру уже поехали в европейские вузы получать образование европейское непосредственно там. И это для студентов является очень запоминающимся, потому что они смогли не только свои теоретические знания там усовершенствовать, но также всесторонне развиваться. Потому что сегодня профессия юриста очень важным фактором для нее является то, что будущий потенциальный работодатель для студента ищет всесторонне развитую личность. То есть всесторонне развитая личность – это тот, кто знает, как функционирует институт, умеет общаться, умеет искать нестандартные подходы. И вот в процессе таких поездок это все формируется. Помимо этого формируется, конечно же, и сплоченность. Они получили много таких радужных, красочных эмоций, потому что я видел эти глаза, я встречался со всеми после поездки, и это достойно. Нехай вони самі розкажуть. У нас є Маргарита, яка там була. Маргарита, які враження, де сподобалося в Європі, в яке місто сподобалось найбільше? В першу чергу Страсбург сподобався, тому що це, всі знають, що це європейська столиця взагалі. І, напевно, Швейцарія. Можливо, через її нейтралітет, а можливо, через те, що там так само ми відвідали штаб-квартиру в Женеві ООН та штаб-квартиру Федерації футболу. Навчальні заклади європейські ви відвідували, так? Зі студентами теж спілкувалися, так? Так. Який досвід, можливо, ви б хотіли залучити до наших українських реалій, українських вузів, я не знаю? Чи навпаки поділитися нашими надбаннями? Якраз можна поділитися нашими надбаннями, тому що реформування освіти здійснюється і здійснюється в хорошому ритмі. Наприклад, вимоги щодо студентів в Україні інколи навіть набагато вищі, ніж до студентів в європейських університетах. І якщо вони вивчають більш вузькі дисципліни, ну, меншу кількість дисциплін, точніше, то в наших університетах ми, як вже сказав Денис Олексійович, ми майбутні спеціалісти, і ми повинні бути спеціалістами, ну, не скажімо, у всьому, але у багатьох галузях, у багатьох спеціальностях. Знаєте, от багато приїжджають гостей з Європи, зустрічаються, ми буваємо в других университетах, что всегда, на чем ставят ударение наши гости с Европы и то, чего у них нет. Это, конечно, та сплоченность, тот дух студенчества, который существует сегодня в стенах нашего университета и, в частности, на факультете гражданской хозяйственной юстиции. Это что наша ментальная риса. Такий, да, дух, и дружба, именно так. Такой политики придерживается президент университета Сергей Васильевич Кивалов, который делает все для того, чтобы студенты могли всесторонне развиваться, чтобы студенты чувствовали себя частицей коллектива и были коллективом, который может выполнять любые задачи и всегда гордиться тем, что закончили этот вуз и стали лучшими на рынке труда в нашем государстве, ну и также конкурентными на европейском рынке. Денисе, в рамках международного проекта еще поедут студенты до Страсбурга, чи в іншій структуре европейские с обучением? Вы знаете, сразу же после того, как вернулись наши студенты с Европы, они обратились к президенту университета Сергею Васильевичу Кивалу для того, чтобы им организовали второй учебный визит. И в рамках этого учебного визита, я думаю, что Европейский суд останется. Есть планы посетить и Венецианскую комиссию, и другие европейские институции. Наши студенты, мы не сказали, в этот раз посетили Парламентскую ассамблею Совета Европы,
Это тоже очень важно для будущих юристов. И учитывая такой ажиотаж, я думаю, что следующий учебный визит не за горами, тем более в рамках вступительной кампании к нам поступят новые студенты, и для них откроются все двери и возможности для того, чтобы в следующем уже учебном визите они смогли принимать участие и получать высокие знания, которые будут их делать лучшими на рынке труда и в дальнейшем быть трудоустроєні. Що ж, я думаю, студенти, ті, які були, теж чекають на другу поїздку. Я вам дуже дякую, друзі. Денис Колодін, Маргарита Бендюга були в гостях у студії «Репортери», і ми говорили про візит студентів Юракадемії до Страсбурга. Мене звати Тетяна Блайда, побачимось. Щасти вам!